Представники наглядової ради «Укрзалізниці» мають отримувати ще більше. У цьому переконаний міністр інфраструктури Владислав Криклій. Нині зарплати чиновників і членів наглядових рад обмежені законом. Максимальний ліміт – 47 тисяч гривень. На думку міністра, цього замало, якщо Україна прагне залучити до роботи найефективніших менеджерів. Мовляв, справедливо, щоб за виконання стратегії компанії, фінансові досягнення та виконання інвестиційного плану зростали і зарплати. Напередодні народний депутат від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк оприлюднила оклади наглядачів в «Укрзалізниці» за 20 місяців роботи до квітня 2020 року, коли встановили ось ці обмеження через карантин. Очільник наглядової ради компанії Шевкі Аджунер отримав майже 14 мільйонів гривень. Ще троє – Андерс Ослунд, Андреас Матьє і Крістіан Кун – заробили по 11,7 мільйона гривень. Тобто майже 590 тисяч гривень на місяць. Адомас Аудіцкас трохи більше, ніж за півроку, поклав у кишеню понад 3 мільйони гривень. А Олег Журавльов і Сергій Лещенко лише за перші 4 місяці цього року отримали по 1,5 мільйона гривень. А це в середньому 350 тисяч гривень на місяць. Схожа ситуація і у наглядовій раді Державного Приватбанку. Лише за 3 місяці цього року виплати там зросли на 23% з 30 мільйонів до 37 мільйонів гривень. Пане Олеже, якщо можна, доступно роз'ясніть нашим глядачам, що таке взагалі наглядова рада і чому там мільйонні заробітні плати? За що? І крім того, зверніть увагу, в наглядових радах більшості державних «Нафтогазу», «Укрзалізниці», державних банків, більшості іноземців. Іноземці. Якщо ви такі професійні іноземці, чого ви в своїй країні не працюєте? Що це за наглядачі, які отримують мільйонні зарплати? От ви називаєте одне прізвище, друге, третє. Ви чули там хоч одне українське прізвище? Лещенко. Лещенко, професійний борець корупції за гроші олігархів. Звісно, можна боротися мільйонами гребтині за що? За те, що один раз на місяць вони зберуться на засідання наглядової ради. Зарплати залізничникам підвищувати треба. Там майже 300 тисяч залізничників, велика кількість з них сьогодні їх хочуть скоротити, бо розказують, що нема грошей. Так, треба ж виплачувати членам наглядової ради, тому забирають урядових залізничників. У Бахмачі, десь там на Чернігівщині, в інших місцях закривають залізничні станції, депо, бо розказують, що економлять, реконструкція роботи. Що це за реструктуризація, коли люди залишаються без роботи? Тому зарплати повинні залежати від фінансових досягнень. Правильно каже міністр інфраструктури? Від фінансових досягнень. Так давайте подивимося фінансові досягнення «Укрзалізниці». Вони в боргах, як шовка. І єдине, що вони вміють робити, це регулярно піднімати вартість вантажних перевезень і пасажирських перевезень. Тобто грабити народ і грабити національних виробників. А в підсумку це лягає все у собівартість продукції, і вона дорожчає. А для того, щоб мільйонні зарплати платити членам наглядових рад, незрозуміло за що. Тому я вважаю, що треба міняти закон, заборонити іноземцям взагалі бути в наглядових радах державних компаній і встановити справедливу оплату праці. Вона повинна бути прив'язана зарплата депутатів, чиновників, членів наглядових рад, міністрів. Вона повинна бути прив'язана до середньої зарплати по країні. Є фінансові результати, є зростання заробітних плат у громадян, у робітників, наприклад, на «Укрзалізниці». Ви піднімаєте залізничникам зарплату, пропорційно можете підняти собі. А якщо ви залізничникам заморозили зарплати, скоротили людей, а собі виплачуєте мільйонні зарплати, так а за що? Де справедливість? Чи той же «Нафтогаз», коли ми говоримо про зарплати «Укрзалізниці», а «Нафтогаз» мільйонні зарплати, 9 членів правління «Нафтогазу» минулого року отримали майже 800 мільйонів гривень фонд заробітної плати. За чий рахунок? За рахунок бабусів, дідусів, багатодітних сімей, нужденних, самостійних, самотніх людей, які платять космічні платіжки, біжать, щоб у них не відключили газ, щоб Коболєву виплачували космічні зарплати. Ось буде нова зима. І премії. І премії. 43 мільйони доларів виплатили Коболєву, Вітренку. Вони де діли ці гроші? Вони не поклали навіть державний банк, ні в Ощадбанк, ні в Укргазбанк. Вони нікуди гроші не поклали. А вони вивели ці гроші за кордон. Так само, як члени наглядових рад «Укрзалізниці» отримують мільйонні зарплати. В яких банках?
ви тримаєте ці гроші. Точно не в українських, ні в приватних, ні в державних. Тому що вони не довіряють Україні, тому що вони не вірять Україні. Вони використовують Україну як дойну корову, де можна временно поживитися, хапанути і потім злиняють. Ви можете знайти всіх тих міністрів, які були іноземцями? Де вони зараз? Де їхні звіти? Де результати їхньої роботи? А зарплати получали величезні. Тому треба відновлювати справедливість в питанні оплати праці. Подивіться, людям піднімають мінімальну зарплату з 1 вересня на 277 гривень. Чому Лещенко, член наглядової ради «Укрзалізниці», получає 350 тисяч гривень, а мільйони українських робітників, медсестричок, санітарок, лікарів, які борються з коронавірусом, на відміну від Лещенків, хрінещенків, які сидять по кабінетах, да? Вони своїм життям кожен день ризикують. За яку зарплату? 5, 7, 10 тисяч гривень максимум. Тобто ті сидять по мільйонах, получають люди робочі, і по 3 тисячі гривень їм додають 277 гривень. А податки і зарплати платять однаково. Що голова «Нафтогазу» Коболєв із своєї космічної 10-мільйонної зарплати в місяць, що медсестра у Мєніч в Борзні однаково платять податки і зарплати. Тому ми пропонуємо підвищення мінімальної зарплати з 1 вересня встановити 8 тисяч гривень мінімальну зарплату і звільнити від сплати податку. Щоб у людей... Чому мінімальна зарплата? Тому що мінімальна зарплата дає ледве зводити з кінці з кінцями. Чому бідна людина, бідна сім'я із своєї мінімальної зарплати повинна платити податок такий же, як платять ті, хто отримують мільйонні зарплати? Це несправедливо. Тому мінімальну зарплату ми пропонуємо звільнити від сплати податку. Це є мінімальний доход сім'ї, який не повинен оподатковуватися.